Він зацвів восени, єдиний із цілого ряду дерев. Знову. Замість сухого листя на одному з каштанів у центрі Тернополя – ніжні квіти та зелень. Для нашого міста така аномалія не дивина. Чи не щороку якесь із міських дерев дарує тернополянам часточку весни посеред осені. Фахівці пояснюють, осіннє цвітіння каштанів – це реакція на глобальне потепління або ж на шкідників – мінуючу міль, яка вже кілька років змушує дерева починати скидати листя ще влітку. Зрештою, деякі рослини цвітуть двічі на рік. Спостерігати за тим, як восени цвіте каштан, надзвичайно цікаво, проте небезпечно. У вітряну погоду плоди падають з дерева додолу, наче град. Одні цвітуть, інші плодоносять. Тротуари під каштанами встелені колючими плодами. Не дають пропадати добру школярі. Падіння каштанів, кажуть, не бояться. Натомість вже знайшли їм застосування. Ми навчаємось у 5-й школі і час від часу тут збираємо листки каштани. А що робити з каштаном? Збираємо, просто там можна їх розфарбувати чи щось зробити. Різні цікаве. Фігурки з горіхової шкарлупи робимо їжачки всяких різних тваринок. Студентка Валентина пригадує, якщо ученицею сама робила аплікації на уроках трудового навчання. Тепер проходить повз дерева. До того ж дуже обережно. Досить забавне видовище. Буває, падає, так люди обертаються, що це таке, що сталося. Але так досить нормально реагують. Боюся, не раз падала вже біля коляски, ловила, да? Нема кому жалуватись. А як виходить так? Каштани рубати не будеш. Накриваю капюшон, якщо йду. Обережними надалі точно будуть ті, хто колись потрапив під каштановий град. Проте краще вчитись на чужих помилках, адже цих красивих дерев у нашому краї не бракує.